Під завалами будинку на Троїцькій в ніч на четвер рятувальники знайшли ще три тіла. Про це повідомили у прес-центрі ДСНС. Загиблих поки що не ідентифіковано. За станом на 12 грудня жертвами пожежі стали 16 осіб. З них двоє померли у лікарні. Ще 14 були знайдені на місці трагедії. Постраждали 30 осіб. З них в лікарнях все ще залишаються 8 осіб. Зараз роботи з ліквідації наслідків пожежі тривають.